З настанням теплої пори року на вулицях стає все більше велосипедів. Тож сьогодні ми вирішили нагадати усім про правила, а головне – культуру пересування велосипедом. Культура їзди на велосипеді здебільшого регулюється правилами дорожнього руху. Тож для того, аби прояснити основні помилки велосипедистів на дорозі, ми звернулися до управління патрульної поліції в Чернігівській області. Основна причина порушення, які ми спостерігаємо, звичайно, це порушення того, що виїжджають навіть діти. Неповнолітні, по правилам дорожнього руху до 14 років заборонено дітям їздити на автомобільній дорозі, що визначено в нас пунктом правил і розділом 6 правил дорожнього руху. Кожен свій маневр відповідно велосипедист має сигналізувати своїми, як би сказати, руками, тобто повороти, праве, ліве чи знак стоп, якщо він зупиняється безпосередньо. Дуже часто велосипедисти рухаються саме по пішохідних доріжках, що заборонено робити, і по тротуарам саме безпосередньо. Досить багато ДТП зафіксовано саме із велосипедистами. Найчастіше причини – це те, що вони просто не дотримуються правильного інтервалу, дистанції і маневрують так, як вони хочуть. Тобто, відповідно, водій не може передбачити, куди, який напрямок, саме в якому напрямку буде рухатися велосипедист. Якщо велосипедист безпосередньо рухається по автомобільній дорозі, він керується знаками, він керується розміткою, він керується знаками світлофору. Так само аналогічно, тому що по правилам дорожнього руху велосипед – це транспортний засіб, не механічний. Чи збігаються думки полісменів з велосипедистами? Ми звернулися до велоактивіста та організатора щорічного велопробігу у Чернігові Андрія Вареника. Перша чергова перед тим, як виїжджати на проїжджу частину, дати на велосипеда, чи взагалі виходити з вулиці, на вулицю, з дому, потрібно розуміти, що є правила дорожнього руху. І треба їх дотримувати. І як в кожній грі. Якщо ти будеш їх порушувати, то в тебе буде мінусак. З тебе будуть зніматися якісь бонуси. Саме головне, що всі учасники руху, вони рівні. Дуже важливо, щоб була взаємопомога один до одного. Дуже ж зараз модно серед молоді кататися в наушниках чи плеї. Це дуже зручно, якщо ти їдеш по лісу. Але коли ти учасник дорожнього руху, ти повинен постійно відслідковувати не тільки, що в тебе відбувається попереду, а дивитися по дзеркалам, що відбувається позаду, і постійно моніторити ситуацію зліва і справа, щоб розуміти, що відбувається навколо тебе. Їзда в наушниках – це дуже небезпечно. По-перше, чергу для себе, і по-друге, зазвичай для оточуючих. Тобто ви їх не поважаєте, тому що ви не відслідковуєте їх. Окремо звертаюсь до батьків, які перевозять своїх діточок на своєму велосипеді. Ваш велосипед має бути обладнаний чи сидінням спереду, чи позаду. Відрегульований відповідно від вашого малюка. Окремо звертаючи до екстремалів, які полюбляють себе якось реалізовувати в місцях загального користування, в парках, які зараз в Чернігові з'являються дуже з гарним покриттям, ви повинні розуміти, що це в першу чергу для пішоходів. Підсумовуючи сказане, ще раз нагадаємо про, здавалося б, очевидні для усіх велосипедистів правила. Завжди перетинайте пішохідний перехід тільки пішки, не вилітаючи під колеса машин. Запам'ятайте, велосипед ви маєте вести, тримаючи за руль. Пересуватися треба тільки по правій стороні проїжджої частини або по велодоріжці, якщо така є. Не можна їхати поряд двом велосипедистам, тільки один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Музичний супровід поїздки – це добре, але не забувайте про те, що ви повинні чути, що відбувається навколо вас на дорозі. Не розмовляйте по телефону за кермом велосипеда. По-перше, це відволікає. По-друге, забороняється керувати велосипедом, не тримаючи руль хоча б однією рукою. Їдучи повз припарковані машини, будьте готові до раптово відкритих дверей. У світі діє стандартна система велосипедних сигналів, щоб повідомляти іншим учасникам руху про намір повернути або змінити ряд. Витягнута права рука – це поворот направо, аналогічний з лівою. А перш ніж зупинитися, потрібно будь-яку руку високо підняти вгору. На велосипедистів поширюється більшість правил, що стосуються автомобілів. Наприклад, сигнал світлофора, вимоги дорожніх знаків і швидкісного режиму.
У темряві водій авто може не помітити велосипедиста, тому обов'язково потрібно оснастити двоколісний транспорт ліхтарями або катафотами. Все як у машин – червоний позаду, білий спереду. І не забувайте використовувати захисний шолом, який не заважає периферійному зору.